Давайте ми зараз закриємо наші очі, давайте схилимо наші голови, будемо молитися і будемо просити Бога, щоб Він дарував нам розуміння Слова Божого. Без Його відкриття, без Його розуміння, без того, щоб Дух Святий відкрив це Слово нашому серцю, друзі, це будуть просто слова. Але одне з цих слов, яке буде сповнено Духом Святим, сповнено Його благодаттю, Його присутністю, лише одне слово, воно може змінити, воно змінить, обов'язково змінить всю твою долю, все твоє життя. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні вдячні Тобі, Боже, за те, що в цьому році Ти говориш наші серця особливі речі, Ти говориш нам про свою присутність. Боже, я сьогодні вдячний Тобі за те, що те слово, пророче слово, яке Ти дав сьогодні для церкви, Господи, Ти його благословляєш. Я молюсь Тебе, Боже, щоб Ти наситив його собою, щоб Ти сповнив його собою, щоб Ти дав таким чином, розкривав це слово, щоб слово торкалося кожного серця, кожного життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Богу. Сьогодні, друзі, хочу прочитати одне таке місце з Біблії. Я думаю, гадаю, що воно відоме комусь з вас, комусь, можливо, невідоме. Я буду читати сьогодні перша книга Самуїлова. Українською це перша книга Самуїлова, російською це перша книга царств. Перша книга царств, перша книга Самуїлова. Ми будемо читати з вами 17 розділ, 40-й, 47-й вірші. Сім віршів. Сім віршів – це частина історії про Давіда та Голіафа. І так, і взяв він кия свого, кия – це палку, посох, пастушеський посох. Він взяв кия, тому що хтось подумає, що в більярд пішов грати. Ні, не в більярд, кий – це посох. Поняли? Взяв він кия свого в руку свою і вибрав собі 5 вигладжених камінців із потоку. Можливо, комусь з вас треба підкреслити ці слова собі. 5 вигладжених камінців з потоку. Тому що сьогодні я буду роз'яснювати трохи, що воно таке є. І поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину, а його праща у руці його. І він пішов до філістимлянина. А філістимлянин підходив усе ближче до Давида. І чоловік ніс щита перед ним. І подивився філістимлянин, та й побачив Давида. І злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. І сказав філістимлянин до Давида, чи я пес, що ти вийшов на мене з києм? І філістимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав філістимлянин до Давида, ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій. І сказав Давид до філістимлянина, ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло філістимського табору птаству небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку. Друзі, тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Переможна молитва. Тобто молитва, яка перемагає. Переможна молитва. Я сьогодні не кажу про перемогу там, України проти Росії у цій війні. Це вже вирішене питання. Воно було вирішене навіть ще до того, як розпочалася ця війна. Чому? Тому що кожен, хто чинить неправдиво, кожен, хто хто починає з брехні, з омани будь-яку свою справу, знаєте, чим закінчується? Він прирікає цю справу, знаєте, на що? На поразку. Завжди. І це так працює. Я коли навчаю свого Артурчика, коли він там трохи буває, знаєте, так лукавить. Я йому кажу, Артурчик, хто батько будь-якої брехні? Сатана. Я кажу, о, тому це не буде мати свого успіху або розвитку. Не роби цього. Але немає нікого, можливо, хтось підказав би це Путіну там, або комусь ще, що з брехні починає. Ну, брехня, вона ж нічого не будує. Це, знаєте, як вирішити будувати собі там п'ятиповерховий будинок і взяти, і в саме фундамент, в основу цієї будівлі взяти і покласти якусь тріснуту пліту. А потім будувати. Будинок начебто стоїть.
Але ви ж розумієте, що маленький землетрус або щось таке відбудеться, весь цей будинок завалиться. Чому? Тому що та плита тріснута. Не можна класти у основу будь-чого, будь-якої справи брехню. Не можна. Цього не можна робити ніколи, ні в якому разі, ніяк не можна цього робити. Окей? Але сьогодні я хочу говорити, друзі, саме про молитву. Ми ці два місяці ми говоримо про молитву, ми говоримо про присутність Божу у молитві. Саме тому я б хотів сьогодні, щоб ми розібрали цю історію, друзі, і ми побачили, що саме Бог нас, чому Бог хоче нас навчити в цій історії, через цю історію. Звичайно, я знаю, що багато людей, ми беремо приклад Давіда та Голіафа, цієї битви, і, знаєте, ми багато віруючих, вони беруть цей приклад таким чином. Ми кажемо, Давід виступив вірою проти набагато більшого Голіафа. Саме тому віруючі, беручи цей приклад, вони кажуть, і я буду виступати вірою. Вірою. Але знаєте, що таке віра? Для багатьох людей віра, ну, для багатьох віруючих людей віра – це така собі примарна субстанція, яку вони використовують якийсь інструмент для того, важель впливу на Бога, отак скажу. Важель впливу. Їм здається, що молитва, вона щось робить. Вона рухає Бога. Вона примушує Бога щось зробити. Вона примушує обставини змінюватись і так далі, і так далі, і так далі. І вони це кажуть, це є віра. Це є моя віра. Я хочу сказати вам, друзі, що віра дійсно це дуже важлива річ. І без віри, Біблія каже, що без віри ми не можемо догодити Богу. Тобто це неможливо. Без віри ми наші відносини з Богом будуються на вірі. Наш Бог в нашому житті, він з'являється вірою. Читаємо Слово Його, ми бачимо якесь відкриття, якесь розуміння, якусь глибину – вірою. Ми спілкуємось, ми спілкуємось один з одним – вірою. Ми пробачаємо один одного – вірою, так? Дивіться, багато речей, які ми робимо вірою. Але, я хочу сказати вам, друзі, що Давид, він йшов у цьому двобої, він виступав не лише вірою. Що я маю на увазі? Тобто віра в нього була, звичайно. Але в нього було певне переконання або обґрунтування цього дійства, обґрунтування цієї віри. І мені здається, що багато християн, ми просто беремо приклад, ми, знаєте, намагаємось копіювати, але ми не бачимо якогось наповнення, яке було у Давида. І я хочу, щоб ми з цим наповненням сьогодні познайомились. Можливо, комусь треба познайомитись з ним, а можливо, комусь треба нагадати сьогодні про нього. Я не знаю, як це стосується саме вас, нехай Дух Святий відкриває це вам, але я хочу, щоб ми сьогодні з вами це зрозуміли. Давайте відкриємо, друзі, друге послання до Коринтян, 10 розділ, 3 вірш. Друге послання до Коринтян, 10 розділ, 3 вірш. Тут написані такі слова. «Бо ходячи в тілі, ми не за тілом воюємо». Не за тілом воюємо ми. Хто розуміє, про що ці слова? Що вони є, що вони відокремлюють, або вони, скажімо так, вони визначають, що зміни в житті віруючої людини, християнина, вони залежать не від тих обставин, не від обставин, які ми бачимо або торкаємося, або можемо доторкнутися до яких. Тобто за тілом, ходячи в тілі, це моє тіло. І багатьом людям, нам здається, інколи люди кажуть, о, я вже старий для цього. Що ти маєш на увазі? Тобто твоє тіло стало старе? Так, але ти ж не є старим. Скажіть мені, будь ласка, вічність, скільки це? Скільки це? Нескінченність, необмежена, так? То скажіть мені, хто з вас, коли ви прийшли до Ісуса Христа, Бог подарував вам життя вічне, і ви намагаєтесь, ви вірите в те, що з Христом, навіть коли ваше тіло не стане, ви будете жити у вічності. Є такі люди, хто вірить у це? Не всі, я знаю, не всі. Не всі християни вірять у це. Деякі християни, вони вірять, але не вірять. Ну знаєте, що це мається на увазі? Тобто не вірять, що це так, але живуть, наче воно не так. Тобто, я вірю, що моє життя вічне. Скажіть мені, будь ласка, якщо моє життя є вічне, скільки або яка частина вічності, яку частину вічності займають 80 років? Взагалі нічого, так? Тоді в мене питання, чому ви кажете, що ви вже старий? Мені це здається так, знаєте, що ця людина, вона каже, інакше кажучи, вона намагається пояснити, що з вічності я вже прожив 99%. Але це ж неможливо. І ми це розуміємо, і ми це знаємо, але поводимо собі іноді так. Чому? Тому що, дивіться, ходячи в тілі,
Інколи ми настільки звикаємось з цим тілом, що нам здається, що все, що відчуває наше тіло, або все, що може мати наше тіло, або чого воно не має, то є ми. То є наше життя, але це не так. І саме тому тут Бог нам каже, ходячи в тілі, ми не за тілом воюємо. І чому я це місце писання зараз читаю, друзі? Тому що Давид, історія Давида, ця історія з Голіафом, це саме про це. Тому що якщо ви намалюєте собі картинку, якщо ви намагаєтесь співставити те, що відбувалося там, я хочу вам таке просте розуміння. Так, давайте, кого? Так, хто ж у нас? Нема сьогодні, ладно, хотів Леночку знайти. Ну, уявляйте собі, Леночка Придорожка наша, там, 1.60 м, нехай буде. Я ж не знаю, скільки вона, 1.60 м, ну, нехай буде 1.60 м. 1.60 м. І давайте зрозуміємо, я не знаю, Діма Васильович, немає, скільки тут у нас потолки? 3, а де він? А, Калюх. Калюх. Да. Дивіться, скільки тут потолки? Ну, я думаю, десь 3.20. Дивіться, а Голіаф, друзі, це 3.75. І виходить Давид проти Голіафу. Скажіть мені, будь ласка, який чинник міг бути аргументом або міг бути плюсиком для Давіда, що він переможе Голіафа? Та ніяких. Ніяких, взагалі ніяких. Але чому тоді Давид, ми бачимо, ми читаємо ці строки, ми читаємо ці вірші, і ми бачимо, що Давид був чомусь переконаний. І навіть коли Голіаф намагається його спантеличити, збити з пантелику, він каже, ти там собака така. Він йому, знаєте, я читав цей вірш, і там одне слово в одному вірші мені дуже сподобалось. Я так кажу, о, в моєму лексиконі з'явилось ще одне слово. Знаєте, який це вірш? Ні, та пьос то таке. Тут написано, дивіться, і дня цього я дам падло філістимського. Я думаю, о, так це ж біблійне слово. Це означає падаль, тобто тот, хто умер, тот, хто вже. Оказується, от що таке слово. Поэтому можна, не треба цього казати, але Біблія каже, що можна. Я про що намагаюся сказати? Друзі, дивіться, чому Давид, він сперечається з Голіафом? Що дає йому таке глибоке переконання, що попри все він переможе? Чому? Хтось каже, тому що він повірив в Бога. Друзі, є багато людей, які вірять в Бога, і коли приходять обставини, які вони заперечуються, люди здаються. І ми знаємо це, і можливо хтось з вас інколи раз відразу ви здаєтесь. І я хочу сьогодні, щоб ми відкрили для себе цей секрет Давида, для того, щоб ми дійсно могли перемагати в своєму житті. Саме тому, друзі, переможна молитва. Так, акцент на слові переможна, але є акцент ще й на слові молитва, зараз зрозуміємо. І так, давайте візьмемо особливо 40-й вірш. 40-й вірш, і ми зараз будемо цей 40-й вірш 17-го розділу будемо читати. І так, і взяв він кия свого в руку, і вибрав собі 5 вигладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину, а його праща у руки його. І він пішов до філістимлянина. Якщо ви читали цю історію спочатку, ви знаєте, спочатку цар Саул дав Давіду свою броню, тобто свою плітоноску, свою каску, свій там ще щось дав, там все він дав йому, там 5-й, 6-й чи 7-й клас захисту навіть, і він все дав, і Давид все вдягнув, і ходить, і він розуміє, що він він не переможе філістимлянина, він розуміє, що він не дійде до філістимлянина, він просто до нього не дійде, він його не переможе, тому що не дійде. Знаєте, друзі, той, хто не доходить до поля битви, той не перемагає. Все. І Давид це розуміє. І він, що він знімає з себе, і він бере, дивіться, між тим, як він зняв цю броню, і між тим, як він пішов, він зробив деякі важливі речі. Він зробив 3 важливі речі. Перше, він взяв кия, друге, він взяв 5 гладеньких камінців, і третє, він взяв свою пращу. Хто не знає, що таке праща, це така штука, така примітивна рогатка. Це така кожана накладочка, 2 кожані стрічки, або 4 інколи кожані стрічки, там для того, щоб краще метати. І вони так беруть, розгойдуть, так фу, і
туди. І цей камінь, ми знаємо, один з цих п'яти каменів, він вбив Голіафа. І я хочу сьогодні, щоб ми звернули увагу, друзі, на ці три речі. Перше, що таке кий? Що таке кий? Ми знаємо, що пастуший – це пастуший посох. Тобто кий – це тим, чим вправляється пастух, той, хто пасе, він вправляється. Це те, що бачать вівці, і вони чому вкоряються. Тому, друзі, кий – це є символ влади. Тобто, ти не можеш перемагати, коли ти не розумієш ту владу, яку ти репрезентуєш. Якщо ти не розумієш ступінь або велич тієї влади, ти навіть, тобі навіть не варто змагатися, тому що ти програєш. Ти завжди програєш. Завжди програєш. Знаєте, є такий, наведу вам такий приклад. Є одна команда, якщо виправте мене, якщо я помиляюсь, збірна Бразилії з футболу. Вони пентакампіони, то п'ятикратні чемпіони світу з футболу, чи шестикратні вже? П'ятикратні, якщо мені здається. П'ятикратні чемпіони світу з футболу. І знаєте, ця команда, вона ж змінюється. Хто розуміє, що та команда, яка виборола першість світову спочатку, вже ті гравці не грають зараз. Хто розуміє це? Але дивіться, що відбувається? Коли ця команда, збірна Бразилії, вона виходить на матч, вони несуть за собою вагу п'ятикратних чемпіонів, вони є діючі п'ятикратні чемпіони світу. Дивіться, вони виходять, і будь-яка команда, яка виходить проти них, вона розуміє, що з цієї половини поля стоять не прості люди, а які люди? Люди, які 5 разів вже вигравали цей чемпіонат світу. Вони проходили всі команди, і вони ставали найкращими. І хто розуміє, що моральна, це має моральну вагу, моральну перевагу на полі? Хто це розуміє? Кожного разу будь-яка команда, вона виходить, каже, це збірна Бразилії. Вони не кажуть, так, збірна Бразилії, вони кажуть, ого-го. Тобто розуміння навіть однієї характеристики команди, однієї характеристики людини, воно вже дає якусь перевагу. Що ми бачимо в Голіафі? Ми бачимо в Голіафі зріст, ми бачимо вагу, ми бачимо, скільки він перемог. Там, якщо ви читаєте, скільки перемог він вже здобув. Ми навіть бачимо, що його щит не сам він ніс, а несла людина. Тобто це була дуже поважна людина. Хто мені нагадає, скільки днів ізраїльське військо нам воно навіть не намагалося вступити в бій з Голіафом. Хто нагадає, скільки днів? 40 днів! 40 днів! Вони просто стояли, і Голіаф з них знущався. І коли вийшов Давид, він вийшов, і він там все це зробив, і він йде, і тут Голіаф намагається психологічно давити на нього. Він каже, ти хто такий? Я тобі що, собака? Да я зараз зроблю те, і те. А тут він йому каже, і ти, падла філістимська. Читаю, в Біблії написано. Там не пад, там падло. Падло філістимське. Він каже, ти падло філістимське. Я тебе вб'ю зараз. Я вам скажу так. Ви знаєте, я думаю, що Голіаф програв саме після цих слів. Ну тому що він не зрозумів. Він розуміє, що йде якась дитина проти нього. Але ця дитина заряджена. Щось цій людині, щось цій дитині не так. Що саме, друзі? Дивіться. Він взяв свого кия, тому що цей кий, друзі, це нагадування нам, яким є Бог. Знаєте, є одна така аудіокнига, я колись її пропонував всім лідерам церкви, пасторам прослухати. Це книга людини, який вже, на жаль, не знає з нами. Був такий один проповідник, Ейден Уоден Тозер. І книга називається «Велич Бога» або «Великий Бог, велич Бога». І, знаєте, мені сподобалось дуже, там, наприкінці другого розділу цієї книги, там є дуже класні слова. Він каже, кожен з нас, коли ми приходимо до Бога у молитві або у прославленні, славимо Його, ми кажемо, Бог, ти є великий, Бог, ти є чудний, Бог, ти є дивний. Всі ми кажемо, Бог, ти там надвеликий і так далі, і тому подібне. Але, знаєте, що він каже в цій книгі? Він каже, що зрозумійте, що якщо ви навіть візьмете усі найвеличніші слова, які існують в цьому світі, на будь-якій мові, і складете їх разом, все це не дотягує навіть до 1% того, ким є Господь. І знаєте, це є, друзі, наша проблема, тому що для нас Бог, Він великий тоді, коли ми бачимо велику проблему. Дивіться, це ж такий принцип. Коли ми стикаємось з надвеликою проблемою, раптово ми згадуємо, або ми нагадуємо собі, що наш Бог є величий, більший, ніж ця проблема. Так чи ні?
А коли цієї проблеми нема, ми ходимо і кажемо: о, великий Бог, що ти маєш на увазі? Хто з вас розуміє, що Давид, коли він виступав на цю битву, він розумів, точно розумів, наскільки великим є його Бог? Хто це розуміє? Я хочу сказати вам, кожного разу, перед тим, як ти молишся, не можна, неможливо або заборонено навіть молитися, якщо ти не розумієш, наскільки великим є твій Бог. Тому що це буде не молитва, дивіться, це вже не молитва, а це вже благання. Молитва – це коли ми звертаємось до обставин з розуміючу владу. Вблагання – це коли ми звертаємось до обставин і просимо: ну йди, йди вже звідси. Але воно так не працює. Тому переможна молитва, вона завжди починається з розуміння влади. Я пам'ятаєте, минулої суботи я казав вам, що вона також починається з присутності Божої. А що дає присутність? Присутність Божа, вона несе в собі розуміння його величі. Наскільки він є великим. Пам'ятаєте, Біблія каже, що гори, вони тануть, як віск від його присутності. Тобто, я маю розуміти це. Друга річ, яку ми бачимо тут, це особлива річ, на якій я хотів би зупинитися сьогодні і зробити це дійсно так важливим. 5 виглажених камінців із потоку. Вибрав собі. Вибрав. Бачите, друзі, там були різні камінці, але він обрав собі ці 5 камінців. Я хочу спочатку нагадати кожному з вас, я переконаний, що кожен з вас, ви багато в Біблії разів, ви чули, читали і бачили це, що Господь, коли він каже про свою присутність, він завжди порівнює її з потоком. Пам'ятаєте? Як могутній поток прийде його присутність, як могутній поток, як могутня ріка вона прийде. І дивіться, що таке гладенькі камінці? Тут, наприклад, вигладжених. Хто знає, як формуються оці галька, як ми кажемо, велика тільки. Знаєте, як формуються? Це шматки скали, шматки застило, шматки каміння. І, як правило, це дуже гострі шматки каміння. Вони падають у воду. І вода, вона настільки м'яка, вона настільки гнучка, і водночас вона настільки сильна і потужна, що вона згладжує всі ці камінці таким чином, ти руками цього не можеш зробити. Інколи, бачите, ми кажемо: я тебе зараз ударю. А ти візьми, піди удар в стіну. Що зламається? Рука, а не стіна. Але вода дуже м'яка річ. Але вона обламує всі ці камінці таким чином, що вони стають гладенькими. Камінь об камінь, але це робить вода. Вона це робить все. І дивіться, він з цього потоку, який репрезентує Бога самого, його присутність, він бере ці 5 вигладжених камінців. Що це за камінці? І знаєте, я спочатку думав, я не знаю, чи багато тут шанувальників Марвела є, але хто знає Таноса, скільки в нього було камінців? 5 камінців на рукавичці цих. Ті, хто не знають Марвел, вам воно не треба. Це для дітей. Для дітей Боже. Та воно вам не треба. Це просто такий приклад. Нехай буде. Але, друзі, 5 камінців, які я записав, які, на мій погляд, вони дійсно в молитві, вони репрезентують те, чого нам не вистачає, коли ми виходимо у молитві проти будь-якого Голіафа нашого життя. Перший камінь – це камінь істини Божої. Зараз я буду вам роз'яснювати трохи. Перший камінь – це камінь істини Божої. Другий камінь – це камінь присутності Божої. Третій камінь – це камінь любові Божої. Четвертий – це камінь сили Божої. І п'ятий – це камінь віри Божої. Ще раз, істини, присутності, любові, сили та віри. І я хочу вам роз'яснити трохи, чому саме ці 5 камінців я бачу в Біблії, і я би обрав собі. І я переконаний, що саме ці 5 камінців тут, пророче, Давид взяв не 6, не 2. Хто мені нагадає, скількома камінцями він його вбив? Одним. А чому 5 взяв? Розумієте, нічого не буває в Біблії просто так. Саме тому, друзі, про всяк випадок, да? Щоб було, пристрілятися, да? Але він не пристрілювався. Написано, що він і вдарив, і вбив. Все, з першого. Друзі, що це за 5 камінців? Перший, дивіться, камінь істини Божої. Камінь істини Божої. Я записав це собі так. Це позиція мого життя відносно істини Слова Божого, коли моє серце та всі сфери життя вклоняються істині, а не лише якась частина мого життя. Знаєте, що я зрозумів? По-перше, пам'ятаєте, ці всі камінці вигладжені потоком були, правда? Скажіть мені, будь ласка, істина, як вона викарбовується в серці християнина? Господи, даруй мені свою істину. Дякую. Загрузив. Завантажив істину.
Чи так це відбувається? Воно викарбовується. Бог тебе обламує міліметр за міліметром. Він обрізає своєю істиною твоє серце спочатку, твій розум, твоє сприйняття, все. Він робить це в Божому потоці, в його присутності, в ньому. Бог це робить. І знаєте, що інколи я бачу? Я інколи бачу, що ми стаємо такими професійними християнами. Знаєте, тобто ми знаємо, як молитися, ми знаємо, які слова треба сказати, з яких слов треба почати, якими словами треба закінчувати. А ви, чи ви розумієте дійсно, що Бог чує лише ту молитву, яка є згідно його слову? Ви розумієте взагалі це чи ні? Якщо молитва йде всупереч Слову Божому, Бог її не чує. Він на неї не реагує. Просто не реагує і все. Хтось скаже, а я ж Богу нагадую в молитві. Боже, згідно Єремія 33:3, ти сказав в своєму слові. Дивіться, перш ніж дійсний християнин, що він робить? Перш ніж нагадати Богу Єремія 33:3, він, до речі, пам'ятає про це слово, він сам його казав. Перш ніж нагадати Богу Єремія 33:3, знаєте, що Бог хоче? Що означає камінь істини Божої? Ти собі маєш нагадати цю істину. Ти маєш вкорити своє життя і своє серце цій істині. І якщо ти не вкорюєш це життя, все своє життя, а не будь не лише якусь сферу, яка зараз потребує цього слова, ти маєш вкорити своє життя цій істині. Я пам'ятаю, коли я прийшов до Бога, знаєте, ну мені було дуже, я вважаю так, дуже легко. Не можна пити. Біблія каже, там не можна пити алкоголь. Ха, не питання. Знаєте чому? А я ніколи не пив. Да я пам'ятаю всі свої дні народження, на відміну від тебе, пастор Ваня. І навіть наступний ранок я теж пам'ятаю. Ви знаєте, що я прожив набагато довше життя, ніж будь-хто з вас в цьому залі. Тому що я пам'ятаю кожен день. А є багато з вас, у яких, знаєте, такий февраль, ні. 1 січня, 31 грудня, чик, 8 березня, потім, знаєте, 9 таке, 2 травня, опа, ранок 2 травня. У вас ж немає багатьох, немає декілька років в житті. Ви ж їх вирізали. Не всіх, а, да, у них, не в мене. В мене такого не було. Потім кажуть, не треба палити цигарки. Та, взагалі не питання, що їх палити, вони гідотні. Наркотики не можна вживати. Взагалі без питання. Але знаєте, у кожного з нас є наші маленькі галіафіки всередині. І я пам'ятаю, я одного такого галіафіка сказали так в церкві, там, не можна там цього Біблія, так, знаєте, так сказали про це. І всередині в тебе такий, це маленький галіаф, вдруг становиться великим. Раптом він стає таким великим-великим. Як це так це? Не можна, що, як буде блудіть по-українськи? Блудити? Чинити перелюб. О. Коротше, блудити. Не можна блудити. І так, знаєте, маленький галяв такий. А чому це, якщо ми кохаємо один одного? Ти кохаєш, ти не кохаєш. Це немає різниці. Це називається, знаєте, як Біблія називається? Блуд. Все. А Біблія що нам каже? Бігайте, блуда. Бігайте від нього. Тобто, низький старт. Побіг. І не в напрямку до, а в напрямку від. І хтось скаже, так що це мається на увазі? Чому це так важливо для молитви? А тому що істина Божа спочатку має змінити що? Твоє життя і твоє серце. І багато християн, вони не хочуть цього робити. Знаєте що? Вони беруть цей камінь, так, знаєте, подивились. Та ні. А я хочу вам сказати, можливо, саме цим каменем Господь і дав Давиду вбити Голіафа. Хто скаже, а чому так? А я вважаю так. Дивіться, що таке істина? Істина, вона не має зворотньої дії. Вона така, яка вона є. Вона не має індивідуальної імплементації. Вона така, яка вона є. І ти або її приймаєш на себе і вдягаєш на себе, або вона не працює в молитві на тебе. І неважливо, скільки разів ти нагадуєшся нагадати Богу, що Він сказав. Бог буде відповідати одним тільки чином. Знаєш, яким? Він скаже, ну так якщо я сказав, чому ти цього не чуєш? Якщо це сказав я, то спочатку я сказав це тобі. Для кого? Для Голіафа. Дивіться, друзі, скажіть мені, будь ласка,
Чому, ви ніколи не задавали собі питання, чому Давид з першого разу попав в лобєшник Голіафу? Меткий. Окей. Влучний. Влучний. А як ця влучність в нього виникла? Звідки? А? Тренувався. А що він робив? Він брав камені. І він багато-багато разів намагався влучити в ціль. І ми читаємо, що спочатку він бивав лева, бивав ведмідя, інших там будь-яких тварин, які спокушалися на його отару. Тобто він тренувався, він брав ці камені, і перш ніж змагатися з Голіафом, він змагався з іншими ворогами. Друзі, хочу вам сказати, істину спочатку треба вдягати на себе. Якщо ти не вдягнув істину, якщо камінь, можна, будь ласка, повернути цей 40-й вірш? Якщо цей камінь з потоку, дивіться, він не є вигладженим, якщо він не є вигладженим, він для тебе не працює. А хто розуміє, чому цей камінь мав бути вигладженим? Ну, давайте трохи так, на логіку питання. Чому камінь мав бути вигладженим? Аеродинаміка. Аеродинамічні свойства. Якщо він не буде, він так от летів би. І тоді влучання було б, ну, можливо. Дивіться, друзі, Бог все чітко знає і розуміє. І якщо в твоєму житті цей камінь не є вигладженим, він для тебе не працює. Просто він не працює. І Голіаф, ти такий, мимо, мимо. Знаєте, є така, це не є правдиве, це не є, як це сказати, є таке ложне представлення. Хибне уявлення. Є таке хибне уявлення у людей, ну, у нас є військові, вони розуміють. Є таке хибне уявлення, ми всі надивилися цих бойовиків, з дитинства надивилися, і нам здається, знаєте, ти береш пістолет і такий, все, в лоб. Я скажу вам так, коли людина бере автомат, і з відстані 10-20 метрів чергою автоматною стріляє, вона завжди попадає. В бойових умовах. В бойових умовах, щоб ви розуміли, якщо ти вперше стріляєш когось в людину, це дуже важко влучити. Навіть якщо відстань 10-20 метрів всього. Це просто дуже важко. Тому що, ну, тебе самого так тіліпає. Розумієте? Хтось каже, та ні, треба там стріляти. Ви розумієте, що таке вбиту людину взагалі? Щоб вбити людину, ти маєш бути психологічно до цього готовим. Ти маєш розуміти, усвідомлювати. Тобто цей камінь має бути оброблений до того, як ти це зробиш. Чому Давид з першого разу влучив? Він довго, дуже довго тренувався. Це слово, воно міняло його самого, розумієте? Тому камінь істини Божої, друзі, це не просто камінь. Знаєте, як інколи в молитві, знаєте, ми всі віримо, я беру Слово Боже, я Слово Боже запускаю в молитві. А воно не працює. А воно не працює, друзі, так. Тому що якщо Слово спочатку не змінило тебе, воно нічого не буде міняти назовні. Це перший камінь. Другий камінь, який ми бачимо, який взяв, це камінь присутності Божої. Камінь присутності Божої. Гори тають, як віск, не від твоєї палкої молитви, а від присутності Божої в твоєму серці під час цієї молитви. Є багато людей, які знають, якщо є проблема, я буду молитися. І знаєте, інколи таке є, навіть виникає таке, знову, хибне уявлення, що моя молитва щось змінює. Це від моєї молитви все зміниться. Зараз я помолюсь, і всі росіяни, вони збіжуть. Як це сказати, не знаю. В зворотньому напрямку. Ускоряться в зворотньому напрямку. Ні, друзі, воно так не працює. Знаєте, що має відбуватися? Цей камінь Божої присутності, від нього має здригатися твоє серце спочатку. Якщо у молитві від присутності Божої твоє серце не тає, як віск, тоді є проблема. Чому тоді мають вороги таянути, як віск? Скажіть мені, будь ласка. Якщо твоє серце, воно не тане, як віск. Чому, пам'ятаєте, минулого разу я казав, і коли Ісус вчив своїх учнів молитися, він казав, і прости нам провини наші, присутність Божа, вона не змушує Бога вибачати тебе. Спочатку, по-перше, сперше, вона змушує тебе вибачати інших. І тоді Бог вибачає інших вже. Розумієте? От ну так працює.
Це другий камінь. Третій камінь, який Давид, який був у сумці у Давида, коли він пішов проти Голіафа, це камінь Божої любові. Знаєте, я написав собі таке. Ми не можемо молитися так, щоб в цій молитві не було місця Божій любові. Переможна молитва не є караючий інструмент твого розуміння Божої справедливості, а є виток усвідомлення глибини Божої любові. Знаєте, для багатьох людей молитва – це є такий важіль справедливості, яким ми бахаємо направо і наліво. Воно так не працює. Працює тоді, коли ти від любові це робиш. Коли ми їздимо, приїжджаємо до військових, я пам'ятаю, пастор Іван, він, знаєте, так сформулював це, сказав, якщо твоє серце сповнено ненависті до ворога, це непогано, але це не працює. Тому що коли скінчаться вороги, твоє серце залишиться сповненою чим? Ненавистю. І ти принесеш цю ненависть куди? Сюди. Чим має бути сповнене серце? Любові до рідної землі. Ця любов, вона надихає тебе. Вона дає тобі не перетворитися на тварину. Вона дає тобі залишитися людиною. Друзі, молитва, один з каменів, третій камінь, який Давид взяв в свою сумку, це був камінь любові Божої. Скажіть мені, будь ласка, коли він навіть сказав, що ти то падло філістимського, коли він це сказав, це було ненависть чи що це було? Це була велика любов до Бога, велика любов до рідної землі, велика любов до рідного війська і велика любов до того, що цей Голіаф, він нічого не розуміє. Він настільки це усвідомлював. Чи був Давид, знаєте, такий віздьорганий, я тебе вб'ю, я тебе вб'ю, це я тебе вб'ю, ні, це я тебе вб'ю, знаєте, два петуха. Ні, ми бачимо, він був досить, він навіть побіг на зустріч йому, він був досить такий впевнений в тому, що він робить. Чому? Любов, вона завжди тримає твоє серце. Вона твоє серце завжди тримає, знаєте, так, добре. Хто з вас інколи чинив щось, ну, ви робили щось неправильно? Було таке? Ні. А потім, про що ви думали вночі, коли засинали? Як треба було зробити і як не треба було робити. Знаєте, чому так? Тому що Дух Святий буде завжди нагадувати вам путі або шляхи Божої любові. Він завжди вас туди буде вести. Четвертий камінь, який був у сумці Давида, коли він виступав проти Голіафа, друзі, камінь сили Божої. Дивіться, друзі, ми маємо усвідомити, що не наша молитва творить дива. Є багато людей, у яких є таке дуже, знову, хибне уявлення або хибне переконання в тому, що моя молитва щось творить. Твоя молитва нічого не творить. Зрозумійте це. Творить Божа сила, яку ти, скажімо так, яку ти вивільняєш під час молитви. Тому, якщо ми виступаємо проти якихось обставин, і ти хочеш, щоб твоя молитва була переможна, дійсно переможна, ти маєш розуміти і покладатись на силу Божу. Скажіть мені, будь ласка, коли Ісус ходив по цій землі, Він служив, чиєюсь силою Він це робив? Своєю? Особистою? Ні. Пам'ятаєте, коли він сказав учням? Його спитали, якою силою ти це робиш? Пам'ятаєте? Якою силою ти це робиш? І коли він говорив учням, він сказав, все даю вам, ось даю вам силу. Для чого? Щоб наступати там на змій та скорпіонів і так далі, і так далі. Він дав їм силу. Яку силу він дав їм? Божу. Якою силою вбив Давид Голіафа? Чому Голіаф? Чому? Зрозумійте це, поміркуйте над цим. Чому Голіаф сміявся над Давидом? Тому що він оцінював, пам'ятаєте, він сказав, та він тоненький. Він тоненький, він нічого не може, він дрищ. Він нічого не може зробити. Що він може зробити? Він дивився на його силу. Саме це є проблемою, коли в молитві, друзі, ми намагаємось своїми силами. І там вже, знаєте, такі, вже. А воно не працює. Чому? Тому що ти маєш усвідомлювати силу Божу, яка вивільняється під час молитви. І п'ятий камінь, друзі, який був у сумці Давида, я прочитаю вам перше послання від Івана, 5:4. Давайте відкриємо, будь ласка. 1 Івана 5:4. 1 Івана 5:4. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, що є? Віра наша. Камінь віри. Друзі, камінь віри. Ми маємо розуміти, що багато людей, пам'ятаєте, минулого разу я вам говорив, перш ніж ти молишся, звертаючись до якоїсь гори, щоб вона піднялась там, пішла в море, ти маєш вірити.
то це називається довіра, тобто що, те, що передує самій вірі. Але ти не можеш без віри, ти нічого не можеш робити. Це неможливо. І знаєте, є багато християн, які моляться, і вони так раз за разом, вони повторюють те саме, і те саме, і те саме, і те саме, і те саме. Чому вони так роблять? Тому що вони, знаєте, наприклад, давайте я наведу приклад. Коли йде, наприклад, загроза, повітряна загроза, що багато з вас починає робити? І коли ви починаєте, закінчуєте молитися? Коли є відбій тривоги. Скажіть мені, будь ласка, в який момент цієї молитви там є віра? І знаєте, чому ви не зупиняєтесь в цій молитві, поки не закінчиться тривога, відбій тривоги? Тому що ви не вірите. Ви більш вірите у свою молитву, ніж ви вірите у те, що Господь чує вашу молитву. Розумієте? Така річ. Скажіть мені, будь ласка, скільки вагався Давид? А він і не вагався. А в мене є зараз таке, взагалі, таке запитання, провокаційне дуже. Це для того, щоб трохи зруйнувати релігію в вашому серці зараз. Ви навіть не уявляєте, що я хочу спитати вас. Але зрозумійте мене дуже правильно. Зрозумійте мене правильно. А скажіть мені, будь ласка, скільки Давид молився, перш ніж піти проти Голіафу? Ой, це так нерелігійно. Тобто він навіть не помолився, навіть не став, не вдягнув там все, не пов'язав коробочку сюди. Господи, почуй мене за... Він навіть не молився? Як це так це? Якби він помолився, поки сказав іди. Це не твоя битва. Друзі, він навіть не молився. Ще раз кажу, це дуже провокаційне було запитання. Да, не вби, да? Це було дуже провокаційне запитання, тому що я не закликаю вас не молитися. Навпаки, я кажу, що треба молитися. Але що я хочу сказати? Друзі, для багатьох з нас молитва замінює віру. І це є проблема. Ми більш покладаємо, ще раз, на свою молитву, ніж на віру в те, що Бог чинить по цій молитві. Пам'ятаєте, Ісус сказав, не будьте малослівними. Що Він мав на увазі? О, можливо, молитися треба так? Ісус, піща, амінь. Чи так треба молитися? Ні. Коли він що він мав на увазі, коли він говорив про те, що ми не маємо бути малослівними в молитві? Він мав на увазі, друзі, що не треба раз за разом те саме повторювати. А що треба робити? Ти кажеш і ти віриш. Ти кажеш і ти віриш. Пам'ятаєте апостол Павло, що він говорив? Він говорив, ми говоримо тому, що ми віримо. Тобто я говорю від моєї віри, а я не намагаюся замінити віру своїми словами. Воно так не працює. Тобто, дивіться, ці п'ять каменів він бере з собою в сумку. І що ще є? Можна повернутися до 40-го вірша, будь ласка. Що він ще має в своїй руці? Що він ще бере? І взяв він кия свого в свою руку, розуміння Божої влади та величі. І вибрав собі 5 вигладжених камінців із потоку і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, а його праща у руці його. Друзі, праща – це і є символ молитви. Це і є молитва. Що, скажіть мені, будь ласка, яким чином ми можемо проти ворога запускати істину? Молитвою. Яким чином ми можемо запускати любов проти наших ворогів? Молитвою. Він каже, що робіть за ваших ворогів? Моліться. Тобто у вас є любов і молитвою запускайте цю любов. Праща – це і є символ молитви. І скажіть мені, будь ласка, що вразило Голіафа в лоб? Камінь, один з каменів. А що запустило той камінь? Молитва. Саме тому, якщо дійсно ви хочете, щоб ваша молитва була переможна, я записав собі таке, знаєте, сформулював це таким чином. Переможна молитва – це коли попереду твоїх слів йде сам Бог у своїй величі і владі, його істина, його сила, його любов і його віра. Якщо це передує твоїй молитві, якщо це і є обґрунтування самої твоєї молитви, ця молитва не може бути непереможною. Вона не може бути переможеною, отак скажемо. Вона не може програти. Якщо твоїм словам передує все це, то твоя молитва обов'язково стає переможною. Твоя молитва, вона є дієва, дійсно дієва. Давайте ще одне місце з Писання прочитаємо зараз. Перша книга Самуїлова, 17 глава, це ця сама глава, 34, 17 розділ, 34-37 вірші.
34-37 вірші. Чому Давид був такий переконаний, що все буде саме так, як він сказав Саулу? Давайте прочитаємо це. «І сказав Давид до Саула, твій раб був пастухом свого батька при отарі». Тобто в нього вже був такий досвід. Він, дивіться, що він бере? Він каже, той досвід, який в мене був, я переношу зараз, і я не бачу ніякої різниці. Це те саме. «І приходив лев». Скажіть мені, будь ласка, лев більше, ніж людина? Сильніший, ніж людина? Так. В нього вже був такий досвід, в нього вже був такий собі галяв в кавичках, лапках. А також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби з остада. Далі. «А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за гриву і побивав його». Хтось скаже, ну точно ММА-щик. Якийсь боєць без правил. Ні, ми читаємо, що дуже худорлява людинка була. Худорлявий хлопець. Білокурий, худорлявий, прям як я. Шучу, шутку. «Бо він, дивіться, і, вбив, і лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний філістимлянин буде як один з них». Чому? Яке він дає обґрунтування? «Бо він зневажив полки живого Бога». Друзі, Давид виступав, і це є для нас приклад, практичний приклад молитви переможної. Чому він переміг? Тому що він каже, я вже робив це. Знаєте, з чого починається молитва людини, яка вперше приходить до Бога? Саме перше – це молитва каяття. В нас ще немає віри, в нас ще немає розуміння або досвіду Божої любові. В нас нічого немає. Перший тільки камінчик Бог жбурляє в наш потік. Потік його присутності, він жбурляє камінчик своєї істини. Він каже, кожна людина має право на прощення, кожна людина має право на другий шанс. Так? Він жбурляє цей камінчик, ми його приймаємо, і починається наша молитва. Ми молимось молитвою каяття, потім ще молитви, ще молитви, ще молитви. Але дуже прикро, що приходить такий час, коли люди, діти Божі, ми починаємо більш покладатися на свою молитву, і ми просто беремо молитву, і знаєте, ще раз, важіль такого впливу на Бога. Нам здається, що якщо ми помолились, то Бог має зробити те, що ми сказали. Друзі, воно так не працює. Не працює. Саме тому інколи деякі люди, деякі християни, вони розчаровуються в молитві. Вони кажуть, навіщо молитися? Я багато разів молився, але нічого не відбулося. Чому саме має бути цей раз так? Я хочу вам сказати, якщо в тебе в руках є цей кий, розуміння Божої влади, якщо в твоїй сумці є 5 цих камінців, камінь Божої істини, камінь Божої присутності, камінь Божої любові, камінь Божої, що там ще у нас? А? Сили і камінь Божої віри. Якщо в тебе є ці 5 камінців, і ти запускаєш їх тією прощею молитви, тоді твоя молитва стає переможною. Я хочу сказати, можливо, хтось з вас, а як мені, як це зробити, як це зробити? Друзі, це досвід, це життя. Це життя. Саме тому в нас є ранкові молитви. Ви знаєте, хто не знає, можливо, в нашій церкві є ціла плеяда, ну, ціла купа молитв. У нас є ранкові молитви, в нас є вечірні молитви, в нас є підліткові молитви, в нас є молитви жінок за чоловіків. Ще немає чоловіків за жінок, але це виправляється. Пастор Іван ще зріє до цього. В нас є ще які молитви? Молитва матері, молитва за дітей. В нас є молитовний марафон. Молитва за залежних людей, молитва за пастирів та служителів. Друзі, в нас є багато різних молитов. Знаєте, для чого вони? На цих, під час цих загальних молитв, друзі, ми навчаємось. Ми отримуємо досвід цих 5 камінців. Ми вчимось це робити. Саме тому я хочу сказати, можливо, у вас сьогодні таке, знаєте, ваше молитовне життя, воно дуже скудне. Воно таке, знаєте, Господи, алілуя. Вороги, геть! Амінь. Можливо, у вас така молитва. Я не зневажаю. Можливо, ця молитва, вона і працює для вас сьогодні. Але вона не буде працювати завтра. Знаєте чому? Тому що лише одним з тих 5 камінців, коли прийде дійсно Голіаф, одним з цих 5 камінців ви зможете його вразити. Я хочу зараз дати такий останній, можливо, приклад. Ви знаєте, коли почалась війна, я багато казав це, говорив про це на початку війни, зараз не так багато кажу, але я хочу просто нагадати. Знаєте, є деякі люди, які залишились в Україні, є деякі люди, які пішли воювати, є деякі люди, які побігли з країни. І такі люди є. І знаєте, що я сказав собі? Я не засуджую жодного з цих людей, жодного. Не буду це робити. Чому?
Я завжди кажу людям, скажіть, будь ласка, у вас був до цього, до 24 лютого 2022 року, особисто у вас був досвід перебування у бойових діях, там, знаходження на території бойових дій? У багатьох з нас ні. І чому ця людина саме так вчинила? Я скажу вам так, тому що ця людина, не маючи цього досвіду, не маючи його, вона вчинила так, як вчинила. І не можна за це засуджувати цю людину. Але я хочу сказати, якщо ви дійсно будете молитовним воїном перед Богом, коли приходить Голіаф у ваше життя, у вас буде якийсь досвід, він у вас вже буде. І у вас буде якесь підґрунтя для того, щоб не побігти, а для того, щоб стояти. Можливо, не бігти на зустріч поки, але точно стояти. Я хочу кожного з вас підбадьорити, щоб ви робили це, щоб ви ніколи не зупинялись. Друзі, щоб ваша молитва була переможна. Тому що, я зачитаю останнє місце з Біблії, тому що, друзі, перша книга Самуїлова, 17 розділ, 46 вірш, те, що ми читали. Знаєте, що він починається? «Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку». Хочу вам сказати, друзі, це є... Як буде обітування? Обітниця. Це є Божа обітниця. Це є Божа обітниця для тебе. Це є Божа обітниця для мене. Це є Божа обітниця для кожного з дітей Божих, які дійсно виборюють свою перемогу у переможній молитві. У молитві, яка дійсно перемагає. Давайте кожен з нас, я думаю, що ми багато вже почули, давайте кожен з нас, ми зараз схилимо свої голови і будемо молитися, звертатися у цій молитві до Бога. Кожен з вас, давайте поговоріть з Богом за цю переможну молитву, за ці 5 каменців у вашому житті, за цей кий, можливо, цього кия не вистачає в вашому житті, розуміння Божої влади, дійсно, можливо, вам просто треба ступити, зробити пару кроків назад для того, щоб Бог зміг йти попереду вас. Можливо, прийшов час для цього. Можливо, у вас в вашій зброярні, можливо, у вас немає цієї пращі, можливо, ви взагалі перестали молитися, можливо, взагалі у вас немає молитви, немає місця молитві в вашому житті. Саме тому, можливо, ці камінці, вони і є, мабуть, що, але вони не летять, немає чим їх запуляти до того Голіафа. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні вдячні, дійсно вдячні Тобі, Боже, за те, що ми можемо чути Твоє Слово, за те, що Твоє Слово, воно є життєве. Твоє Слово, Боже, ми можемо його брати, і ми можемо його вироблювати в своєму житті. Ми можемо його робити, ми можемо працювати, ми можемо його імплементувати в своє життя. Боже, ми вдячні Тобі сьогодні за те, що Ти навчав і навчаєш, Ти продовжуєш навчати нас переможній молитві. Молитва, яка перемагає. Молитва, яка здобуває перемогу. І ми віримо і знаємо, Боже, що цей Голіаф, який виступив зараз проти України, можливо, майже проти всього світу, цей Голіаф, він буде здоланий. Не тому, що ми такі сильні, не тому, що в нас є там джавеліни чи хаймерси, а він буде здоланий і здоланий, тому що, Боже, ти ті 5 каменців, ти в життя кожного своїх дітей, ти помістив. І в кожного з нас є та праща, з якою ти вб'єш того Голіафа. Ми віримо в це, ми знаємо це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.